Доброго дня, ви на каналі Світ Роуз Гарден. Сьогодні ми будемо говорити про красиву флорібунду в ніжно-рожевих відтінках. Це Ганс Гоневейн. Троянда присвячена другу будинку Тантау, відомому трояндовому засновнику в Штайнфорті Гансу Гоневейну. Ця флорібунда заявлена висота 100-120 см при ширині 80-90 см з розмірами квіточок від 6 до 9 см. Спочатку ці квіточки мають форму кулічок, красиві-красиві кулічки. По мірі розпускання квіточок вони мають красиву форму такого напівбокалу округлого. Троянда має ніжний аромат і квітне все літо. Як ми бачимо, квіточки знаходяться в великих китицях. Вони ніжно-рожевого відтінку і забарвлення різних пелюсточок, воно різне. Десь воно темніше, десь пелюсточки світлі. Троянда посаджена весною цього року. За цей час наростила кущик приблизно 60 на 60. Розмір квіточок десь 7 см. Красива троянда. Так як вона має невеликий розмір, її можна використовувати в контейнерному озелененні.